Кава та їжа на виніс, а речі не першої необхідності лише за попереднім замовленням. Вже декілька днів в Україні діють додаткові обмежувальні протиепідемічні заходи, перевірку їх виконання здійснюють правоохоронці. Чи дотримуються оновлених правил локдауну у Вінниці та як карають порушників карантинних вимог, дізнавалась наша Анастасія Антонюк. Це кав'ярня у центрі Вінниці. Всередині, як ніколи, пусто, лише працівники. Вже п'ятий день поспіль тут працюють за оновленими правилами локдауну. Перевірити їх дотримання прийшли і правоохоронці. На виніс, так? Тобто люди замовляють. Вони підходять до каси, роблять замовлення, їм будуть замовлення, віддають, і вони виходять. Тобто всередині ви не приймали? Ні. У цьому закладі порушень не виявили. Адміністратор кав'ярні розповідає, всередині відвідувачам їсти не дозволяють. Для цього навіть перекрили прохід до зали та забрали стільці. Людина приходить, робить замовлення, її готують замовлення, пакуються все, віддають, і людина виходить. Все. В залі ніхто не сидить. Ніхто абсолютно нічого тут більше не робить. Знаходяться на робочому місці тільки працівники і все. Юлія розповідає, кількість відвідувачів за ці дні зменшилася в декілька разів. Також довелося зменшити і кількість працівників. Додає, нинішній локдаун надто негативно впливає на малий бізнес. Нічого хорошого, чесно, це дуже сильно вбиває повністю весь малий бізнес. Не тільки наше місто, а й всієї України. Далі об'єктом перевірки по маршруту став супермаркет. Товари, які заборонені до продажу на полицях, є, однак купити їх не можна. Про це свідчить стрічка, якою обгородили товар та напис попередження. А ось продукти харчування та інші речі першої необхідності у відкритому для покупців доступі. Тільки от самі покупці зізнаються, такі обмеження не підтримують. Коронавірус сюди сів, а сюди вже не сяде. Як ви рахуєте? Я рахую, що коронавірус, якщо він є, то він є і на тих товарах, і на тих. От я купила, я можу гарантувати, що тут немає коронавірусу. Ні. Люди заходять всякі, а воздух один для всіх. Тому я не бачу ніякої різниці. Інспектування закладів поліцейські проводять щодня, розповідають, сьогодні порушень не виявили. Всі перевіряємо у вечірній час і нічний. Перевіряємо нічні заклади, ресторани, кафе, бари, які можуть бути відчинені. Сьогодні не виявлено порушень і з початку локдауну їх не так багато, як було до цього. Тобто люди дотримуються, розуміють. Тим по області статистика дещо інша. Загалом за перші дні додаткових карантинних обмежень на території області поліцейські задокументували майже 200 порушень. За вказаний період часу працівниками поліції винесено 148 постанов за частиною 2 статті 44 зі значком 3 КУПАП відносно громадян, які перебували у громадських місцях без засобів індивідуального захисту. Крім того, складено за вказаний період з 8 січня 40 адмінпротоколів за статтею 44 зі значком 3 частиною 1. Припинено діяльність 36 закладів. Серед них 10 на території обласного центру. Нагадаємо, порушення правил карантину тягне за собою накладання штрафу на громадян від 17 до 34 тисяч гривень та від 34 до 170 тисяч гривень на посадових осіб. За перебування в громадських місцях без засобів індивідуального захисту або ж їх неправильне використання, розмір штрафу становить від 170 до 255 гривень. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Вибух у дитячому садочку. Напередодні на території одного з закладів дошкільної освіти Вінниці прогримів вибух. Невідомий предмет, схожий на м'яч, знайшли під час прогулянки троє дітей. Коли ці почали ним гратись, він вибухнув прямо в їхніх руках. На щастя, п'ятирічна дівчинка та двоє шестирічних хлопчиків відбулися переляком та незначними травмами. Втім, як вибухівка потрапила на територію дитячого садочку, з'ясовували правоохоронці. Саме на цьому подвір'ї напередодні шум та гамір вихованців дитячого садочку перервав вибух. Об 11 ранку старша група дитсадочку вийшла вже на звичну прогулянку. На очі трьох діточок, п'ятирічної дівчинки та двох хлопчиків 6 років потрапив невідомий предмет, схожий на м'яч. Вони знайшли серед іграшків, серед іграшок в траві там на майданчику. То воно велике за розміром? Воно маленьке, як попригунчик. Воно схоже навіть на попригунчик, за всіма ознаками було схоже на попригунчик, як дитяча іграшка. Вихователь бачила, але вона його сприйняла як
м'ячик. Піднявши невідому забавку із землі, діти почали нею гратися. Тривало це недовго, адже майже одразу вона вибухнула прямо у маленьких рученятах. На щастя, троє дітей відбулися лише переляком та незначними опіками. Їх одразу оглянула медсестра закладу. Госпіталізації вони не потребували. У хлопчика маленька подряпина, і лікар швидкої допомоги оглянув, менше 0,01%. Опік кваліфікували, дівчинки ушкодження ще менші. На місце події одразу викликали поліцію, вибухотехніків та криміналістів. Під час огляду місця події та залишків предмету, що вибухнув, спеціалісти встановили, що це була саморобна петарда. В ході проведення слідчо-оперативних заходів було встановлено, що, можливо, це є саморобна петарда. Після того, як буде проведено огляд місця події, буде надана правова кваліфікація даного кримінального правопорушення та відомості будуть внесені до ЄПРР. Як саме вибухівка потрапила на територію садочку, встановлюють слідчі. Одна із версій – це залишки піротехніки. Адже, зі слів місцевих, напередодні тут гриміли салюти прямо за парканом садочку. Ввечері, десь о 12-й годині, були гучні феєрверки. І, скоріше всього, що щось залетіло до нас на територію. Нині за фактом вибуху у поліції вже відкрили кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування. Поліцейські встановлюють обставини події та причетних до неї осіб. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут». Викрав автівку, бо не було чим доїхати додому. Правоохоронці затримали зловмисника, який викрав автомобіль у дворі Вінницької багатоповерхівки. Про зникнення автівки власника одразу повідомили правоохоронців. На слід злочинця натрапили майже одразу, втім вже поза межами міста. Коли той зрозумів, що потрапив на гачок до поліцейських, кинувся тікати, однак застряв у багнюці. Більше розкажуть мої колеги. Ще вчора ця автівка частенькою була припаркована біля будинку, а сьогодні стоїть серед поля і вся в багнюці. Машина вінничанина приглянулася зловмиснику, який шукав, чим доїхати додому в пізню пору. Не було маршруток на Новодністровськ. З Вінниці хотів їхати в Новодністровськ. Про те, що автомобіль викрали, власник помітив, коли вийшов до автівки, щоб забрати документи, які були всередині. Втім, ні документів, ні машини в дворі вже не було. Тож одразу повідомив у поліцію про викрадення. До поліції звернувся вінничанин з приводу того, що невідомі особи незаконно заволоділи його транспортним засобом, який був припаркований у дворі по вулиці Браславській. Орієнтування про викрадену автівку розіслали усім патрульним екіпажам міста та області. На гачок поліцейських викрадач потрапив вже за межами міста. Коли зрозумів, що його переслідують, кинувся тікати. Однак перепоною для нього стала багнюка. Автомобіль застряг просто серед поля. За мною почали гнатися якась машина. Я испугался и начал от нее текать. Я испугался. Я примерно понял, що вона угнана, тому що за мною гналися не просто так. Власник автомобіля розповідає, навіть не сподівався на порятунок свого авто. Ні, я вже думав, тільки спалили і все. Покатались, спалили. Працює, молодці, молодці. Я вже не надіюся. А ось спритником виявився мешканець Запоріжжя. І на його рахунку це вже не перша викрадена автівка. Нині ж зловмиснику оголошено про підозру. За таке правопорушення йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут». Місто, з якого почалася війна. Однойменну книгу, яка розповідає про окупацію Слов'янська, презентували в Кропивницькому. Написали її правозахисники з Києва. Видання відображає хроніку воєнних подій 2014 року, аналізує причини, які призвели до захоплення міста бойовиками. А ще детально описує злочини, які вчиняли проти мирного населення. Чому місто опинилось в управлінні сепаратистів та яка доля чекала на патріотів, які не наважились лишити свою домівку? Більше про це в сюжеті наших кореспондентів. Марія – корінна мешканка Донбасу. Після школи здобула вчительський фах. Влаштувалася працювати у Центр реабілітації дітей з інвалідністю. Тоді інклюзії думала присвятити все життя, але плани порушила війна. У 2014-му на схід ступила нога агресора. Почалися регулярні обстріли, процвітало мародерство. Лишатися в місті було небезпечно, тому жінка вирішила тікати. Виїхала 27-го. Червня 2014 року у Київ, і я вже туди не поверталася. Тобто я взяла відпустку, я виїхала з літніми речами, ноутбук, ось, і все, більше я туди не повернулася.
2014 рік. Заміновані багатоповерхівки, вибухи снарядів, десятки поранених та убитих кожного дня. У колись мирному Слов'янську запанував суцільний хаос. Та навіть попри страх не прокинутися живим, чимало місцевих так і не наважились покинути своїх домівок. Хтось через родичів, хтось через дороге майно, а дехто через тверду проукраїнську позицію. На патріотів полювали бандитські патрулі, а коли ловили, кидали до буцигарень. Проукраїнську позицію виказувати неможливо було. За таку позицію тебе просто кидали на підвали, якщо ти виживеш, то це було б добре. Навіть існували так звані суди, які виносили вироки, відповідно до яких людей просто-напросто не тільки катували, але й вбивали. Підрозділи бойовиків складалися переважно з місцевих. Вербували їх російські офіцери-найманці. Служити на боці так званої ДНР заманювали грішми. Добряче промивали мізки цивільним та підливали масло у вогонь і російські ЗМІ, які ліпили з українців військових ворогів. В той час російські ЗМІ, вони створювали такі підробні сюжети про так звані обстріли українських військових. Вони працювали в співпраці з незаконними збройними формуваннями і по місту пересувалася там артилерійська установка «Нона». Вона обстрілювала певний будинок і після цього одразу на місце події з'являлися російські журналісти з людьми, які називали себе свідками подій. І в цьому обстрілі вони безпосередньо звинувачували українських військових. Книга містить майже 80 оповідей жителів Слов'янська, записаних у формі інтерв'ю, розповідає редактор Антон Удовенко. Готували видання більше 2 років. Книга порушує ряд серйозних питань. Серед таких, наприклад, порушення прав людини під час війни. В першу чергу наша мета – це покарання відповідальних за злочини. Тобто у нас є глави про незаконні в'язниці, про торгівлю людьми, і там конкретно вказуються портрети людей, які вчиняли катування, вчиняли безчинство над людьми. І, звичайно, наша ціль, щоб цих винуватців покарали. Інформацію таку треба розповсюджувати серед загалу, серед наших громадян, які, в принципі, знаходяться в певному інформаційному вакуумі. Такі книги, такі видання, вони інформують суспільство про те, як це відбувалось насправді і перед якими викликами були наші громадяни на цій території. Тепер Слов'янськ вільний, але правду про 2014-й треба знати. Книгу видали за кошт німецьких благодійників. Загалом надрукували понад 400 примірників. На прилавках книжкових магазинів її поки що немає, говорять автори. Зате частину накладу вже передали до бібліотечних фондів у різні регіони України. Крім того, читачам доступна електронна версія видання. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Юлія Рибчинська. Новини «Правда тут».